До суду скеровано кримінальну справу стосовно сільського голови, який одержав хабар у розмірі 20 тисяч гривень. Нагадаємо, голова однієї із сільських рад у Острозькому районі за виділення земельної ділянки від мешканця Рівненщини вимагав гроші. Вказаний посадовець вимагав та одержав від мешканця Рівненщини хабар в сумі 20 тисяч гривень за сприяння останньому у виділенні земельної ділянки на території вказаного села загальною площею 0,51 гектара. Частина землі мала використовуватися для будівництва, інша – для ведення господарства. Як розказали в обласній прокуратурі, державний службовець свою вину визнає частково. Зокрема, тільки те, що справді отримував хабар. Спочатку судом було обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту, однак в подальшому апеляційним судом вказане рішення було скасовано, матеріали було направлено на новий судовий розгляд в Рівненський міський суд. І за результатами нового судового розгляду обрано запобіжний захід у вигляді застави в сумі 20 тисяч гривень. Кримінальну справу із обвинувальним висновком скеровано для розгляду до Острозького районного суду.